Як людина, яка спеціально протягом 5 років займається питанням гуманітарної політики, національної ідентичності, національної пам'яті, я абсолютно твердо і рішуче можу сказати, не було протягом 5 років реваншу. Не було. Ми спиняли все на корню. Жодна проросійська сила не мала відваги протягом цих 5 років якимось чином спинити декомунізацію. Це почалося рівно місяць тому. Що стосується Київської міської ради Бандери Шухевича, так, я вдячний ВО «Свобода», яка була ініціатором, зокрема, цих перейменувань, але голосування в міській раді абсолютна більшість депутатів, 79, здається, депутатів. Перед тим громадське обговорення, в якому кілька тисяч киян висловилися за перейменування вулиці на вулицю Бандери. Це одна з найбільш масштабних взагалі в історії України громадських обговорень. Відповідно, жодних підстав говорити про те, що щось було незаконно, щось неправильно, кияни не взяли в цьому участь і так далі. І останнє, найважливіше про реванш. Ви хочете говорити про коріння реваншу. А чому ви, як Всеукраїнське об'єднання «Свобода», як націоналістична сила, не вважали за потрібне перед другим туром застерегти Україну перед страшним вибором Зеленського? Де була «Свобода»? Чому «Свобода» не сказала ані слова про те, що собою несе Зеленський? А ви не скажіть, де ви були, коли Порошенко розкрадав армію? От ви особисто де були? Я вас ціную як людину, яка зробила багато для національної пам'яті. Але ж ви тихесенько приховали свою позицію по розкраданню армії. Питання задали мені. Можна репліку? Товариство, декомунізація відбулася не тільки завдяки «Свободі». Це була позиція Майдану. Пригадайте, як валили Леніна. Це кияни зробили в першу чергу. І як не хотів цього очільник Києва Кличко. Ви не хотіли, ваша влада не хотіла. Ви особисто хотіли, Кличко не моя влада. Кличко не моя влада. Порошенка не хотіла цієї декомунізації. Ще раз, Кличко не моя влада. Залучалася. Шановні друзі, і тому заслуга по тому, що відбулася декомунізація в першу чергу української нації. Абсолютно згоден. Якщо зупинить декомунізацію, то українська нація, ніякі не політики, ні тим більше представники партії Порошенка. Я перепрошую.